багато. Ну, буде осінньо, зимове, щось таке. Не зрозуміло. Бо ні, почнемо з літа, потім осінь, а потім зима. Ластівка. Того дня по обіді я сидів і склеював моментом підошву стареньких кейдів та оправу ще старіших окулярів, коли у вікно залетіла ластівка і, втративши орієнтацію, почала обертатися від стіни до стіни. І було чотири тла, чотири неба, у яких з'являлися її крила. Перше небо – фактури дерева, там бо шафа і шпонові шпалери. Друге небо – невиміти вікно. Третє небо – одразу з двома видами шпалер, але на кожному – квіти. Четверте небо – з вицвілими березами, поверх яких я почепив на цвяхи карти міст – Одеси, Львова, Стокгольма, Ужгорода, Рівного, Талліна та Відня. Ластівка кілька разів кидалася на мене, зоставляючи глибокі подряпини. Я обачно заховав клей, щоб від нього не постраждала птаха. І перш ніж мені вдалося причинити вікно ширше, ластівка налетіла на карту Рівного і розірвала її навпіл, мабуть, ножицями свого хвоста. Одним містом поменшало, подумав я. Ластівка нарешті відшукала вихід і радісно пірнула у справжнє небо. І я зрозумів, що без неї стало дуже тихо. Римованих я майже не пишу, але сьогодні я зачитаю. Давно його не читав. Осінь джезу, осінь джезла. Бог мій був, а нині щезла. З джезу в блюз, із джезви блюз. Осінь ти, тебе люблю. Осінь немо, осінь німо. Наче одяг з шурхотінням впаде слово, немов сумний, похідний від твого суму. Осінь місяць. Осінь Мекка, мед Медина, небо спека, муха-мука, ніби мокко, ти арабіка на око. Осінь Маркес, осінь Марке, присмак клею і Макдаки, тепло тео, вогко тіло, у тобі я наутілус. Осінь космос, осінь осмос, витікати з мене досить, бо любов це вже не дружба, та й не джезва вже, а блюз. Епіграф невеличкий. Як вдягнути труси, то не так зимно вже, тільки от чисте світло до сих пір не в мені. Мертвий півень. Мене запитали, чи пишу я вірші про зиму. Мабуть, не пишу. Я радше пригадую емоції, механізми і способи людського спілкування. І як шерехатиме старечими пальцями, з побитими на токарному верстаті нігтями, дідусь показував мені, як працює педаль щеплення, дотикаючи розщепірені долоні одна до одної, згодом збираючи їх у замок. А коли востаннє я думав, що холодно, сніг за вікном і знятий з батареї кожух ні чорта не допомагає, і тільки що ідіоти могли придумати, що спроба чоловіка і жінки зігрітися під ковдрою неодмінно призведе до сексу. Який там секс? Холодно ворушитися. Якщо кохатися, то лише коли тепло. Я думав про те, як ми платитимемо за квартиру і як далі все складеться. Ми лежали в ліжку, дотикаючись стегнами. Ти спала, я прошепотів, що кохаю тебе. І ти, не прокидаючись, взяла мене за руку. Точно так само, як показував мій дід. Передачу руху карданним валом на задні колеса. «22 вина. Що я, твоя зарплатня?» Рівно 22 рази випити хорошого вина. Інтертекст для людей, що мислять не поетично. Ніхто не сказав 22 пляшки, чи 22 бокали, чи 22 рази випити. Ніхто не сказав на самоті, і якої міцності має бути вино. І які напої паралельно, або в інші дні. І наскільки піднято акцизи напередодні. Однаково, я ніколи не забуду того випадку, коли тебе, дитинко, хотів за спину схопити за руку, коли ми з тобою виходили з вагону на Лісовій, і я наосліп схопив чужу. І та дівчина не опиралася і навіть була з хлопцем, і смиренно тримала свою долоню в моїй, поки я, думаючи, що веду тебе, ніби Орфей Евридіку, дійсно, не озираючись, він насправді її крізь натовп. А потім вона так само невимушено сказала при виході на платформу: «Молодий чоловіче, ви помилилися».
І, випустивши мою руку, пішла далі зі своїм хлопцем. Ти також вийшла за мною і взяла мою долоню. До чого це є? Просто того місяця ми рівно 22 рази пили хороше вино. І вірш написаний минулого року на рубежі зими і весни, яку ми вже всі, я сподіваюся, чекаємо. Індіанський безколісний велосипед. Коли ацтекське сонце над Києвом примушує мене пересісти на безколісний індіанський велосипед і кататися на ньому в повітрі на висоті декількох ліктів, гасати довкола конкістадорів, коли вичерпано запаси солі і відлига дуже непевна, як у грі стратегії ділить місто на квадрати і метає списами із-під даш. Франкофони, русофоби, метросексуали, метеосексуали, метофоби, англофони, германці, люди зі шкірою кольору українського хліба, люди зі шкірою кольору білоруського, впевнено проходять повз. Черевиками місячі лід, наче босими стопами скло. Коли сонце Майами розбиває срібні протуберанці, прикуте до стін у келії, б'є об руківку сніжними ланцюгами та сипле іскрами, і вітер закручує світло навколо чорних дір, що оселилися в наших серцях. Турки зеранцями пірнають в донерки бабниці, а я на висоті декількох ліктів розплітаю повітря на клапті туніки. Коли сонце ірокезів і сонце племені Оттава примушує мене винаходити свій безколісний індіанський велосипед, я гасаю довкола конкістадорів. Я думаю, для дівчаток, але щось таке. Непевно. Тролейбус на розі рогами наче павутиння з дротів. І хоч не павук я, наче насукаю мости, якби ви розпустили сукно цих будинків на нитки. А зволожений біль пожадань – найсолодший мотив. І недоліки тіл, чи синці, чи посічені коси, чи литки, що годинами ви розглядаєте в темних шипках, оголившись, запершись на стіну, як назвете красою, то ви ще б розпустили на нитки й себе, дуже мені допоміжше. Протягну я між нами всіма ці плетені мости, і плести їх до самої смерті хотів би, чи співати про сонце, або розповісти усім, що любов ви самі, і що ви є для себе і щастям. Але ж ні, понад все, понад себе, кохаєте війни і кров. І найліпше кохання для вас з ворогом вашим затятим. Не розплетені коси і замкнені лона, й доми. А тролейбус у небі рогами наткав павутиння з дротів. І так само, помешкання ваші шипками, як вранці, у тенета свої, наче мух, будуть сонце ловити за мить. Лже ложа, лже сонцю спливи, лже коханці. Дякую.